На Хмельницькому міському пляжі на березі річки Південний Буг ведуться роботи з його облаштування до початку купального сезону. Зокрема, оновлюють асфальтне покриття, ремонтуючи ями. Завезли 300 тонн свіжого піску для оновлення зони відпочинку, каже начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, чекають рішення Кабміну щодо вимог перебування на пляжі. Будемо бачити, які будуть рішення Кабміну щодо можливих якихось обмежень, щодо можливих якихось карантинних заходів на пляжі, і відповідно будемо їх виконувати. Людей стримати будь-яким чином вже неможливо, люди всі тут є. Я думаю, що Кабмін буде намагатися цей процес не заборонити, а очолити. Щороку управління житлово-комунального господарства виконує рішення виконкому про проведення купального сезону в місті, каже Василь Новачок. Додає, попри карантин, цей рік не виключення з правил. Згідно рішення, з 1 червня планується в Хмельницькому розпочати купальний сезон. Встановили додаткових ще 10 сонцезахисних грибочків, встановили додаткових 5 великих сучасних двосторонніх зручних лавочок. До 1 червня ми відкриємо туалет, який облаштували торік, а також запустимо воду у питні фонтанчики. Розташування дозволених місць для купання на водоймах області змінюється щороку, каже речник Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Олександр Гулько. Додає, цьогоріч ще не визначили такі місця. Можливо, в цьому році із-за карантину, можливо, не відкриваються пляжі там на Дністрі. Частина. Можливо, відкриваються. Але це зараз зарано, треба, щоб ця робота була проведена і на руках вже була інформація, які пляжі готові до купального сезону. Інформація збирається, які пляжі перевірені і повністю готові. Ця робота проводиться і вже на початок пляжного сезону у нас буде якась на руках інформація, які пляжі підготовлені, перевірені і на яких пляжах, згідно рішення органів влади, можна відпочивати. В обласному лабораторному центрі, де досліджують зразки відібраної води з Південного Бугу в районі міського пляжу та питних фонтанчиків на його території, поки від коментарів утрималося. Телефоном в Суспільному сказали, очікують результатів і лише після цього коментуватимуть, чи відповідатимуть місця для купання нормам. Леся Боровець, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.